четвер, 27 лютого. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Анна Паукова. Вітаю. Коротко про головне на цю годину зараз. Будівля виконкому міськради. День четвертий. Репортаж із місця подій. Зупинити безлад – головна вимога учасників мітингу біля стадіону «Металург». Третя з початку року аварія за участю дітей. У ДТП в Жовтневому районі постраждала дитина. Сьогодні день народження області. 82-й річниці Дніпропетровщини присвятили експозицію в міському історико-краєзнавчому музеї. Квіти – нагадування про рай. Виставку художніх робіт у Центрі творчих інвалідів присвятили пам'яті Миколи Каледіна. З понеділка у будівлі міської ради залишаються активісти Криворізького Євромайдану. Кілька годин разом з ними провів сьогодні наш кореспондент Ігор Кононенко. Для того, щоб мешканці міста знали, що відбувається у приміщенні будівлі міськради, ми спробуємо провести імпровізовану екскурсію. У приміщенні виконкому міськради знаходяться люди. Все тихо, спокійно, йдемо далі. Приміщення сесії міськради. Зараз спробуємо відчинити і подивитись, що там. Зачинено, так? А там порядок, все, так? Та да, вроді, я не знаю. Все добре, йдемо далі. Спробуємо узнати, чим живе Майдан. Доброго дня. Доброго ранку. Я вже третє сутки чергую під міськрадою. Ми живемо, боремося з цією владою, яка не угодна нам. Доброго ранку. Як вас звуть? Ви лікар, так? Ні? А хтось, медсестра, а хто звертався з вами за допомогою вже? Зверталися. З якої причини? З причини обрабатувала рани. Ну, такі там, що-то незначительне поки там обробітка. Серце нікого не боліло? Нікому не надавало допомогу? Ні, ще поки зранку ніхто не звертався. Ніч спокійно пройшла? Проханням. Я не була ночі, я заступила годину назад. За цю годину нічого такого не відбулося, так? Нічого. Яким настроєм ви працюєте тут? З бойовим. Я боєць по житті. За Майдан, за нашу Україну, за наш народ. Добре, а чого лікаря нема тут у виконкомі? Лікар, якщо щось серйозне буде. Чуть пізніше буде. Пізніше, да. Да. Ну, він обов'язково буде, так? Повинен бути. Все, спасибі вам. Що ви пропонуєте людям? Звідки беруться ці продукти і хто допомагає вам? Оце. Допомагають люди, які приходять сюди. От у нас стоїть скриня. Вони нам жертвують свої кошти. За ці кошти ми закуповуємо продукти. Ну, якась, ну, зараз люди очікували сесії міськвиконкому, але сесія не відбулася, тож ми, ну, гроші є, але ми продукти ще не закуповували. Ну. Що ви зараз пропонуєте людям? Ну, печиво там є у нас, вафлі, у нас ще печиво, є кава, чай. Це у нас... Цілодобово, так? Цілодобово у нас, так. Ну, зараз, мабуть, пішли зараз люди за продуктами. Будемо зараз якісь бутерброди робити. Голодний ніхто не залишиться? Ні, в голодних нас тут ніхто не залишається. Який настрій тут? Чи відчуваєте щось за народ, якесь занепокоєння? І чого ви чекаєте від влади взагалі? А як же? Чекаю від влади, що кількість депутатів, яка присутствує тут, тобто можна на русском язикі, звісно, звиняюся, кількість депутатів, тих, які присутствують, обов'язані подати в відставку. Тобто те, що в даний момент сьогодні ми бачимо в Україні, це неправильно. Это надо менять. Вот мы, допустим, у нас есть тут правый сектор, то есть самооборона, то есть тот же самый ультрас. То есть в первую очередь мы отвечаем здесь за порядок, за дисциплину, чтобы не было беспредела определенного. Спасибо. Идемо далі. Спробуем через роздягальну зайти у сесійну залу. Якщо у нас це... Зараз хвилинку. Не заважайте нам працювати, вже заважають нам працювати. Ми спробуємо. Запасний вихід. Він теж зачинений. Почули ми і про деякі розбіжності, які спіткали головних активістів Криворізького Євромайдану. Зокрема, свою позицію висловили Ірина Туровська та Інна Іванченко. Ми звертаємося до всіх, хто підтримує ідеї Майдану. Майдан не в стінах горисполкома. Майдан в ваших серцях, в ваших головах. Майдан там, де ми. Ми просимо вас вийти під стіни горисполкома. Ми будемо там і будемо принимать конструктивные решения. Рада, большинство Рады может оставаться по их желанию здесь, заседать, принимать какие-то решения, которых еще не было за все эти три дня.
мы еще раз просим людей. Нам нужны какие-то изменения. На данный момент решительных действий уже никаких не будет происходить. Мы готовы к диалогу с властью, чтобы отстоять хотя бы какую-то часть наших требований. Я еще раз подтверждаю то, что я говорила с 27 января. Против протестного движения в Кривом Роге есть провокация, ведутся провокационные действия. Я лично ничего общего с Чтой Иванченков не имею и не хочу иметь. И считаю их провокаторами, чтобы дискредитировать Майдан в Кривом Роге. Та власть, которая хочет, чтобы у нас ничего не получилось, та власть сейчас засылает таких, как Ирина, и они дискредитируют нас, таких же самых активистов городских, как и она. Только почему-то так происходит, непонятная вещь мне происходит. На самом деле мы от своих требований не отступаем. Мы за это боролись очень много лет, за то, чтобы власть в Украине, в Кривом Роге была народная, законная, законно избранная и для людей. Мы за это боролись много лет. Вы это знаете. И поэтому сейчас, когда мы уже практически подходим к победе, находятся всяческие люди, всяческие силы, используются всяческие провокации для того, чтобы это наше движение дискредитировать. На самом деле ни о каком диалоге с заворовавшейся властью речи быть не может. Мы с Ириной все эти дни были здесь. И только вчера ее не было. И вчера у нас как раз-таки началась конструктивная работа, когда ее не стало здесь. У нас начался диалог между нами, хотя бы порядок мы начали наводить. Что мы сделали вчера? Мы вчера наконец-то смогли, благодаря Рудане, спасибо, и смогли и приехать туда. Большое спасибо от Инны Иванченко Рудане. Да, спасибо, Рудана, о том, что вы вчера приняли наших посланников с заявлениями. Они прозвучали, эти заявления, наконец-то, раз. Перестали эти истерики тут среди членов Майдана, которые тянут на себя одеяло. Такого не должно быть. Никаких одеял тут нету. Тут одно общее дело. Наконец-то нас начали слышать, что мы не только здесь собрались какие-то радикально настроенные элементы, а здесь люди, обычные граждане. И просто среди людей должны находиться другие люди, которые хоть немного чем-то координироваться должны. Вот мы чем занимались. Вчера была создана, наработан ряд важнейших для нас, мы считаем, решений. Первое. Мы обратились к властям. Да. За какую нас вы выгнали, так? Нет. Попросили, да? Нет. Мы утром еще это и вечером тоже укрепили. Мы никого не выгоняем, но есть вопросы какой-то безопасности и какой-то конфиденциальности. Вы извините, конечно, но мы с уважением относимся к прессе, но в данном случае. Поэтому мы наработали ряд решений. Это обратились к городским властям, зарегистрировали утром эти обращения уже здесь, в этом здании. О чем? О том, что мы гарантируем и приглашаем депутатов городского совета на сессию. Мы освободили сессионный зал. Его убрали, привели в порядок. Там никого нету, он закрыт. Там никто не находится. Зал готов для депутатов. Они туда имеют право зайти и работать. Работать в смысле в каком? Написать заявление о своей отставке. Вот в чем должна быть состоять их работа. И должны быть назначены новые выборы городского совета и городского головы. Цікавило нашу знімальну групу і те, як спрацювали нічні загони самооборони, які вже третю ніч чергують разом зі співробітниками міліції по місту. Ніч пройшла относительно спокійно. Нам організувала міліція, допомогла. Два поста ППСників на автомобілі, плюс ГАІ дежурила по городу. Спасибо начальнику ГАІ. Притом, якщо ви обратили увагу, працівники ГАІ вже дежурят с украинскими флагами на этом. Это тоже наше, скажем так, совместное решение. И спасибо за понимание. Но надеемся, что и сегодня день пройдет удачно, потому как, вы же знаете, сегодня митинг сторонников партии регионов. Поэтому будем делать все, чтобы не было провокаций взаимных. Яка кількість сьогодні була людей від вас, від Майдану? Чергувала вночі? Вночі у нас людей було дуже небагато. Мы, скажем так, сделали некоторые вещи, которые договоренности взаимные, для того, чтобы не было никаких провокаций. Не было провокаций? Провокаций не было, да. Вы плануете и далее чергувати, так?
Значит, ну, это, скажем так, конфиденциальная информация, сколько у нас людей будет, когда и где. Все будет зависеть от того, какая обстановка будет, до какой степени накалена обстановка будет. Своє бачення того, що відбувається у місті і в країні, висловили представники духовенства, незалежних профспілок та інші. Я прийшов з мирним настроєм. Від влади я нічого не вимагаю, тому що я служитель церкви. Я прийшов з миром підтримати тих людей, які хочуть зміни в житті. І ці зміни мають бути мирні. Тобто не піднімати температуру, не розкалювати суспільство, не доводити до братовбивчої війни, до такої, як відбулася в Києві. Я хотіла спросити, доколі буде дискримінація по приналежності до профсоюзу? У нас вся горнорудна промисловість знаходиться в частному секторі. Почему мы свои недра земли, народ, который владеет, согласно Конституции, недрами земли, находимся в рабстве, в частных руках? И исполком дал согласие на это. Представники Майдану вкотре закликали працівників виконкому міськради та заступників міського голови до тісної співпраці. Спитаємо у муніципальної гвардії, у вас все в порядку? Да, все нормально. Тут тише, спокій? Да, да, да. Ніяких їх сесій? Так? Ні, все в порядку. Добре. Значить, на 8:30 утра сьогоднішнього дня всі зами на своїх робочих місцях. Поэтому заявлення Іванченка о том, що їх нет, вони не відповідають дійсності. Ми можемо пройти і подивитися, що вони на місці, так? Добре, йдемо на місці. Йдемо на другий поверх, де сидять заступники міського голови, і спробуємо з'ясувати, чи на місці вони, чи ні. Добре, Олена Миколаївна. Добрий день. Пані Іванченко заявила, що ви не на місці робочому. Олена Миколаївна Шовгеля, вона на робочому місці. Перебуває, у вас все в порядку? Относительно все в порядку, тому що працювати невозможно в такій обстановці. В плане того, що неізвісні люди ходять по кабінетам, сотрудники в кабінетах знаходяться по одному. Стоїть охрана, на кожному стоїть охрана. Да, вони в будь-якому випадку, вони все одно ходять по кабінетам, заходять неізвісні люди, заходять з рюкзаками, з неізвісними предметами. Работать сложно. Я понял. Да. Поэтому работаем в такой обстановке. Добрий день. Іванченка зробила заяву, що заступника міського голови нема. Вони всі працюють тут, сидять на місці, приймають людей. Да, і все проходить у робочому порядку. Олена Миколаївна, як справи, приймаєте людей по справах, так все йде в належному режимі? Я розмовляю зараз з представниками Майдану нашого міста. Так я правильно сказала? Володимир Леонідович, громадська екологічна організація «Оздоровлення Кривбасу». Ми прийшли поспілкуватися значить, з працівниками нашого міста і вирішили деякі питання в тому, що нормально працюється, нормально буде працювати. Ну, заважають. Заважають ті, хто ну, сьогодні ранком комусь погані слова сказав, десь хтось прийшов з бітами. Хтось з бітами прийшов. Я вважаю, що це просто іздержки революційних етюдів. Так більше. Ви зразу потрапили до комітету Берліна чи вам перешкоджали? Ні, я зразу потрапив. Знайшли зразу? Зайшов зразу, так. Да, я зайшов у 419 кабінет, і людина сидить на роботі, робота як положено. Тому я дуже хотів би, маючи нагоду, звернутися до робітників, працівників виконкому, для того, щоб ну, повернулися на робочі місця. Робити. Ніхто заважати не буде. А те, що знаходяться люди внизу в холі, ну давайте вирішимо це так, що вроді би це прийшли до того люди, щоб поспілкуватися і вирішити свої питання. І я думаю, що через день-два їх тут уже не буде. До мене прийшли працівники виконкому міської ради, які вийшли сьогодні на роботу. Сказали, ми зустріли двох молодих людей. Вони йшли з бітом. Один другому показував ще пістолет. Не знаю, то був іграшковий чи то був натуральний. Прийшли з тим, що вони йдуть додому, покидаються, полишають свої робочі місця. Це право людей. Ми не можемо сьогодні гарантувати їм безпеку, оскільки тут маса народу, хто є, хто невідомо. Є представники Майдану, з якими можна розмовляти, є з якими неможливо розмовляти взагалі один крик, і все. Я чула це в перший день, коли мене виводили туди на трибуну. Тому я не змогла затримати людей і вимушена була їх відпустити додому. Ми йдемо в 140-й кабінет, де засідає міська рада Майдану. Подивимось, що там зараз відбувається. Нам пощастило, адже ми перші, хто з тележурналістів потрапили на засідання Ради Майдану. Правда, спочатку це викликало обурення деяких людей, але наші аргументи виявились сильнішими.
Дві секунди. Ви бачите, нас не пускають. Але звинувачують Рудану, що ми не все показуємо, але самі не дають нам показати. А потім буду говорити, що Рудана бреше. Добре, спасибі. Тут засідає міська рада Майдану. Наше перебування у 140-му кабінеті навіть поставили на голосування. Дозволили майже одноголосно. Чергу денну озвучила Інна Іванченко. Так, така тема у нас перша. У нас завтра творча зустріч, брати Капранови приїжджають. Раз. У нас сьогодні ми чекаємо, що до нас таки можуть прийти народні депутати сюди десь після 15-ї години з Павлов. Є домовленість? Ну, так. Вроді би, як така інформація в нас є. Маляренко, секретар міської ради, ми їх чекаємо після 15-ї. І це таке питання в нас винесе. І там ще декілька питань. Декілька питань – це вибори лідера Ради Майдану та членів Ради Майдану. Тут виникло багато суперечок з приводу того, кого вважати гідними цих звань. Я там з такого-то такого числа вже почав активно діяти на Майдані, я зробив те-то, я був там-то, мої досягнення такі-то. І якщо кожен прозвітує, і Рада буде бачити, хто що зробив, і хто гіден бути в тій Раді, хто має приймати за це відповідальність і висловлюватись думку Майдану. Бо якщо він вклав це душу, свої сили, свій час і таке інше. А якщо зараз з'явились люди, які стосовно подій в Україні, що трапились, і за три дні вони відчули себе членами Ради Майдану, то я вважаю, їм просто тут не місце, і вони тут не мають взагалі приймати якісь рішення і щось висловлювати свою думку. Свою думку з приводу цих призначень висловив і правозахисник Валерій Романов. Правда, при цьому ще й звинуватив нашу телерадіокомпанію у некомпетентності подання матеріалів. Всі питання, касающиеся хто, де, коли і коли оденет корону, рішали сьогодні після правильно того Майдану. Правильно. І ми сьогодні побачимо, хто встане здесь, от там на вулиці, і хто буде розмовляти з ними нормальним тоном, а не агресивно. Вот. І так у нас будуть тили обезпечені. Це правильно. І хто тоді, і тоді дійсно ми побачимо, хто залишиться. От тоді будемо вирішувати, хто в Раді, хто не в Раді, хто буде командир, хто буде там ще щось робити і так далі. Да. Я просто не хочу говорити, тому що Рудана вирізає то мої агресивні фрази, а потім їх лепить і мені потім дзвонять. Валерий Петрович, ну ви ж как бы такой спокойний, а тут у нас виходить, що ви самий головний в правому секторі. Згоди учасники зібрання так і не досягли. Адже через дві години мав розпочатися мітинг громадських організацій. Тому було вирішено продовжити засідання Ради Майдану пізніше. Завершувалися збори складанням плану відвідання мітингу громадських організацій та вироблення стратегії. Складання плану походу на мітинг та перебування інших людей у приміщенні будівлі міськради продовжилось і у фойє. Те, які залишаться, будемо формувати по відділенням, по взводам і готуватися до оборони. Це не вважаючи козаків, ультрасів і інших самооборони і так далі. Хто з цим согласен, пожалуйста, дійствуємо. Або всі уходимо додому. Якщо буде провокація зі сторони партії влади, ми вийдемо з щитом. Ми всі. Депутати наші фронту змін, бувшого, зараз позафракційні, ми вийдемо з щитом. У першій годині наша знімальна група залишила будівлю міськради. Сьогодні в Криму були захоплені будівлі парламенту та уряду АРК. Коментуючи ці події, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов заявив: «Будь-які спроби, будь-кого, я підкреслюю, будь-кого, захоплювати адміністративні будівлі в Україні, на Заході і Сході, в центрі, на півдні і півночі, буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави з усіма наслідками, які повинні бути». Днем раніше штаб самооборони Майдану закликав активістів проводити патрулювання вулиць з відкритими обличчями та без палець. Самооборона офіційно наказує не ховати обличчя, знімати маски і поступово роззброюватися, а також не проявляти агресії, не захоплювати адмінбудівлі. Це все вже належить народу України, наголосив заступник керівника штабу самооборони Майдану Василь Рожко. Сьогодні о 14-й годині біля стадіону «Металург» відбувся загальноміський мітинг на підтримку стабільності, злагоди і миру у Кривому Розі. У мітингу взяли участь представники трудових колективів, громадських організацій та профспілок і ветерани. Свої думки висловлювали депутати всіх рівнів, слухали виступаючих і наші кореспонденти.
Ми не повинні допустити хаосу і безладдя в нашому місті. Таким був головний лейтмотив загальноміського мітингу, що відбувся сьогодні у Кривому Розі біля стадіону «Металург». Свою думку про ситуацію, що склалася у місті останніми днями, городяни висловлювали ще до початку мітингу. Ті методи, які використовують активісти Криворізького Євромайдану, аби домогтися відставки влади, люди вважають незаконними. Посторонние люди, которые захватили исполком, непонятно на каком, значит, чем, на что они опираются, пусть они сказали, что они хотят. Можно решить это все мирным путем, чтобы наши дети и внуки росли спокойно. Заезжие группы сюда приехали, решили устраивать здесь, устанавливать свои порядки. Тот бардак, который они там устроили, ну, иначе как бардаком это не назовешь. Я засуджую, що до виконкому вчора прийшли, захватили цей виконком, сіли собі на переднє сидіння і вони кричать, чого вони хочуть, люди, неясно, чого вони хочуть. Хочеться всіх закликати до миру, до єдинства. І якщо ми маємо якісь претензії одне до одного, давайте їх виказувати просто толерантно. Мені больно смотреть, що відбувається у нас на Україні. В частности, в Дніпропетровске, а теперь уже и в нашем родном городе Кривом Роге. Буквально три дня назад начались события в Крыму. Люди, которые затеяли эту грязную игру, не дают себе отчет, чем это все может закончиться. Поэтому здесь я сегодня на этом митинге, чтобы выразить свое недовольство состоянием в нашем городе, в нашей стране, и просить всех людей о том, чтобы они рассуждали правильно. Не может неделегированная часть населения города отвечать в связи с какими-то своими собственными там взглядами. Да, пусть это их взгляды, никто на них не претендует. Но, тем не менее, давить на остальных, да, заставлять делать такими какими-то своими действиями нас подчиняться, большинство в городе нет. Есть абсолютно законные пути. Это законы о местном самоуправлении, законы о всеукраинском местном референдуме. Это то, что должно выноситься на обсуждение. Пожалуйста, обсуждаем. На мітинг зібралися представники трудових колективів, громадських організацій, профспілок, ветерани війни і праці, молодь. Першим виступив народний депутат України Костянтин Павлов. Ми, жителі Кривого Рога, виступаємо за сохранення міра і стабільності в нашому рідному місті. Ми виступаємо проти противоправних дій тих, хто несе в наш міст произвол, розруху и другие негативные явления. Дорогие криворожане, наш земляк Александр Юрьевич Вилкул никуда не уехал. Он ни на секунду не покидал границы нашей страны. И сейчас, перед назначением нового состава кабинета министров, он тоже находится на рабочем месте. Поверьте, он очень хотел быть сегодня с нами. Но в столь сложнейшей ситуации он не может позволить себе уехать из Киева. Но просил передать, что верит вам, верит в вас, верит в вашу мудрость и в то, что мы вместе в состоянии сохранить мир и стабильность на нашей криворожской земле. Потому что прежде всего мы криворожане, невзирая на политические убеждения и другие убеждения, которые присущи многонациональной стране. Дорогие земляки, прежде всего мы должны защитить жителей нашего города, наших ветеранов, наших детей. Мы должны сохранить правдивую историю нашего народа и сохранить наши святыни, памятники героям Великой Отечественной войны. Мы должны обеспечить стабильное будущее нашей молодежи и нашим детям, потому что они верят в нас и поддерживают нас. Должны быть обеспечена стабильная работа криворожских предприятий, потому что дестабилизация может привести к катастрофическим последствиям не только для экономики нашего города, а и для нашей родной соборной Украины. Мы призываем сегодня тех, кто находится в нашем городе с целью дестабилизации ситуации в нашем родном Криворожье, с целью посеять хаос, раздор и панику среди населения с просьбой немедленно покинуть границы нашего города. Здесь собрался трудовой люд,
на плечах которого лежит колоссальная ответственность за будущее нашего города и будущее нашей страны. Мы защитим наш Кривбас! Про нинішню ситуацію та атмосферу, яка панує в споруді головного органу влади міста, розповів секретар міськради Сергій Маляренко. Работники исполкома мне написали 28 коллективных заявлений. На каждом заявлении от 5 до 20 подписей, где написано: Сергей Васильевич, если ты руководитель, обеспечь нам, чтобы мы без угрозы для жизни и для здоровья могли работать. Чтобы нам не мешали, нас не отвлекали. Я не могу им сейчас это обеспечить. Дорогие друзья, я хочу сразу сказать, что мы против радикализма. Мы против того, чтобы где-то совершались какие-то противоправные действия. Но я прошу в резолюцию нашего митинга записать, чтобы те, кто незаконно находятся в здании городского совета и его исполкома, немедленно покинули это здание и дали возможность работать, продуктивно работать депутатам и городскому совету. Самое такое вот, что меня зацепило и никогда не отпустит, это то, что мэра нашего города выбирали горожане. На выборах 2010 года за него проголосовало 61% голосующих. И для сравнения, я вот, готовясь к этому выступлению, пролистал рейтинги там по прошлым выборам тех лидеров Евромайдана, которых я видел в исполкоме. Вот. То вот хочу вам сказать, что там цифры в районе 2000 голосов, там 600 голосов, 1500 голосов. То есть вот такое количество стоит за теми людьми на выборах, которые пришли. Ну вот в зале горсовета их было 250 где-то в среднем человек. Ну пусть на улице еще, ну пусть их было 1000. Но нельзя сравнивать с тем количеством голосов, которые были отданы жителями нашего города Юрию Григорьевичу, депутатам-мажоритарщикам. Поэтому я никогда не смирюсь с тем, что по желанию нескольких человек, которые, ну понятно, не голосовали за нас, ну так и что, а теперь они говорят, ну вот теперь уходите, вы нам не нравитесь. Я думаю, это неправильно, и поэтому я с этим никогда не смирюсь. И я очень признателен, что я сейчас перед собой вижу людей, ну в районе 10 тысяч человек сюда пришло для того, чтобы поддержать. И я теперь понимаю, что все, что мы делаем и за что мы стоим, это не зря. Жителям города это надо. В это время дестабилизации мы и должны проявить наш криворожский характер. Нам нельзя допустить, чтобы нарушились работа наших городских служб. Нам нужно обеспечить порядок на наших улицах. А беспорядки уже начались. Рушатся памятники, хотя многие криворожане на это не согласны. Произошел захват горосполкома. Криворожские городские власти всегда работали открыто и были готовы к конструктивному диалогу. Они и сейчас готовы к этому конструктивному диалогу и активной работе с общественностью. Но диалог должен быть конструктивным. У нас особенный город. Огромные промышленные предприятия. Ими нужно уметь управлять инфраструктурой такого огромного города. Сейчас очень тяжелое положение. Не успокаивается Майдан. Начались проблемы в Крыму. И поэтому наша основная задача – обеспечить порядок в родном нашем Кривом Роге. Серед майже 600-тисячного населення є одна категорія людей, які горіли в танках, які мерзли в окопах, які крокували важкими фронтовими дорогами. Це учасники бойових дій, це учасники Великої Вітчизняної війни. Вони найбільш вразливі, вони потребують захисту. І вони вимагають зробити все, все, що можна і не можна, щоб був мир і порядок, щоб більше не проливалася кров братів українців. І я переконаний,
Кривий Ріг зможе бути таким економічним оплотом нашої незалежної України лише при одній умові. Тут повинен бути порядок. Активісти Майдану використовують іскреннє бажання людей в справедливості і лучшій житті, сьогодні намагаються лишити город легітимно избраної власті. Так що ж це нам з вами дасть? Неужели від того, що остановиться робота жилищно-комунальних підприємств, від того, що буде під угрозою робота учебних заведень, дитячих садів, больниць, общественного транспорту, нам з вами стане легше жити? Неужели цього ми з вами хочемо? Вандали хотят у нас сейчас нарушить наш порядок и спокойствие в городе. Вандали рушат наш город. В Долгинцевском районе разрушен памятник Ленину. 22 февраля после очередного собрания Майдана на 95-м квартале радикально настроенная агрессивная группа лиц направилась рушить памятник Ленину, который находится на проспекте Металлургов. Я вместе со своими товарищами-коммунистами, объединением «Боротьба» и другими гражданами нашего города, которым не была безразлична судьба нашего города, стояла и отстаивала этот памятник. Мы были без масок и без средств защиты. Но мирные так называемые граждане пришли к нам в масках и с дубинками в руках. Их ничего не останавливало. Они били женщин, они разбрасывали людей старшего поколения. Они использовали электрошокеры, бросали нам под ноги петарды. Одному молодому человеку разбили голову. Вот это вот называется демократическая теперь Украина. Вот это и есть лицо, неужели, европейской страны. Я призываю всех вас объединяться для того, чтобы сохранить порядок в нашем городе. Несколько сотен людей захватили здание нашего горосполкома с претензиями возглавлять власть в городе, с претензиями возглавлять правоохранительные органы, с претензиями руководить или рулить, как там звучит. Я пытался объяснить, как по закону проходят выборы, отставки, недоверие, прочие вещи, никто ничего не слышит. То есть это люди, которые на волне каких-то эмоций пытаются руководить или командовать, или что-то подобное. Это бред. Я уверен, что все вы здравые люди, настоящие кривороженцы, труженики, студенты, преподаватели, творческая интеллигенция, спортсмены, производственники, профсоюзники, все на свете криворожане, настоящие нормальные люди, здравые. Вы, я уверен, разделяете такую точку зрения, что это все нам не нужно в нашем городе. Это все неправильно, это все незаконно. Вы знаете, никакие действия, никакие слова, никакие поступки не могут оправдать человеческую кровь, тем более человеческую жизнь. А мы с вами, к большущему сожалению, уже до этого дожили. Оправдания этому нет, не было и быть не может. И так будет это точно. История и все, кому положено, дадут этому оценку. И я убежден, все получат по заслугам так, как это должно быть. У меня есть много людей, знакомых, близких мне, у которых жизнь так сложилась, что половина семьи, половина родных на Западе, сами здесь, другие на Востоке, поверьте. И на Западе основная масса людей – это нормальные, уравновешенные, адекватные люди. Но радикализм, он есть, был и, к большому сожалению, будет, а сейчас для него очень благодатная почва. Не поддавайтесь эмоциям, думайте, что делаете, и тогда все будет в порядке. Вы знаете, криворжане всегда славились своей сплоченностью. Всегда так было и так будет, и в этом ни капелечки не сомневаюсь. А то, что нужно делать сейчас – так это надо просто не поддаваться на провокации. Добра вам и терпения, дорогие земляки. Хочу сказать одно. Прошу прийти к конструктивному разговору. Потому что на сегодняшний день сложилась такая обстановка, что могут стать предприятия, коммунальные, частные предприятия, садики, школы, больницы. Независимо от взглядов политических. Потому что все предприниматели, как всегда, относятся к какой-то политической партии. Очень хотелось бы, чтобы мы услышали все друг друга. Есть Верховная Рада, которая
в ближайшем времени примет какой-то закон, надеюсь, закон о выборах, и мы можем прийти и на законных основаниях избрать тех людей, которыми считаем достойными. Я хочу, чтобы в каждой нашей семье, наших горожан, воцарился мир и спокойствие в душе, чтобы завтра мы все с вами были уверены в завтрашнем дне. У меня кажется, что просто от темноты, от незнания вообще все это происходит. Вот занимают здание горисполкома. Я смотрю, когда съемка происходила, говорили люди молодые, они первый раз вообще туда зашли. Они почему-то считают, что это политическая какая-то часть здания, которая занимается политикой. Это хозяйственники, которые выполняют вывоз мусора, чтобы включили лампочки, чтобы нам было нормально, вода приходила в наши дома и на улице, чтобы отопление было. Понимаете, это хозяйственники, которые помогают нам, по сути, дышать нормально в городе. Я не понимаю вообще смысла занять горисполком и что-то требовать. Требовать что? Прекращение работы, чтобы все ушли, чтобы ничего не работало, чтобы не вывозили мусор. Это в принципе от незнания и, наверное, все-таки от неведания. И этой темнотой, необразованностью пользуются те, кому это на руку. Вы знаете, сегодня предприятие наше работает. Тяжело, плохо, но мы работаем. И вы знаете, я вам скажу, что я был вчера в исполкоме, позавчера. Вы знаете, я не увидел там ни в зале, ни в помещении ни одного шахтера. Ни одного сталевара, ни одного рабочего, ни одного из комбинатов города. Я не увидел там ни одного человека с нашего предприятия. А почему? Да потому что люди заняты работой. Они работают и делают все для благополучия нашего города. Я обращаюсь к Юрию Григорьевичу Вилку. Юрий Григорьевич, не идите на поводу этих требований. Ни в коем случае. К горсовету тоже. Мы все избраны народом. Мы не допустим на нашей Криворожской земле братоубийства. Молодежь хочет, чтобы в нашем городе была стабильность, было спокойствие, а нас держат в страхе. Все видят, как наш город прогрессирует. Все видят, как наш город преображается с каждым месяцем. Он становится лучше. Так что же мы делаем не так? Нам не нужна деградация. Нам не нужно валить памятники. Мы должны созидать. Я считаю, что все требования радикально настроенных жителей Кривого Рога должны решаться в правовом поле. Коллеги, я считаю, что у всех может быть свое мнение относительно действия власти. Я был с Юрием Григорьевичем в 2010 году. Я помню каждый тезис его программы. Я вижу, что в нашем городе реализовано 85% того, о чем мы говорили в 2010 году. Я не готов видеть радикально настроенных людей в городском совете. Я хочу, чтобы город жил. Желаю всем вам выдержки, терпения. Мы победим. Учасники мітингу ухвалили резолюцію, в якій висунули ряд вимог. Перше. Безпреділу должен бути положен кінець. Виновні в ньому должны понести законне наказання. Должна бути встановлена нормальна робота і прекращено любое давлення на всі органи місцевого самоуправління Кривого Рога. Ми висловлюємо довіру законно обраним землякам, міському голові і депутатському корпусу, говориться в резолюції. Необхідно забезпечити стабільність роботи підприємств Кривбасу, адже наше місто – найбільший економічний центр країни. Основою будь-якої політичної громадської діяльності повинні непорушно бути Конституція і закони України. Будь-який відступ від них повинен розцінюватися як спроба протиправних антиукраїнських дій. Міліція і прокуратура повинні жорстко реагувати на будь-які протиправні дії. Всім стороннім особам негайно звільнити будівлю міськвиконкому і дати можливість безперешкодно проводити сесії міської ради та роботу виконавчого комітету. Хочете, ми проголосуємо за цю резолюцію?
Голосуем, кто за! Відразу після мітингу текст резолюції був переданий представникам Криворізького Євромайдану. Учора у Жовтневому районі сталася аварія, в якій постраждала дитина. Подробиці далі в сюжеті. Вчора приблизно о 14:30 по вулиці Мусорського з боку вулиці Тімірязєва в напрямку 44-го кварталу рухався автобус «Мерседес-Бенц». У цей час 13-річний хлопець переходив проїжджу частину в неустановленому місці. В результаті дорожньо-транспортного происшествия був травмірований совершеннолетній, який доставлен в 8-му горбольницю для лечення. Слідство веде Жовтневий райвідділ міліції. Загалом, кажуть інспектори ДАІ, в цьому році вже сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждало 3 дітей. Тому ще раз нагадують про необхідність неухильного дотримання правил дорожнього руху. В Дніпропетровській області учора сталося 2 випадки зухвалого шахрайства. Пенсіонерці з Кривого Рогу зателефонував лжемілиціонер і запропонував заплатити 9 тисяч гривень за те, щоб її сина не притягли до кримінальної відповідальності. Тільки перерахувавши всю суму, пенсіонерка зателефонувала сину і дізналася, що її обдурили. Того ж дня у Дніпродзержинську жінка, якій 87 років, віддала 11 тисяч гривень і 900 євро шахраям, які сказали, що в країні міняють гроші. Про ці випадки з посиланням на прес-службу обласного управління міліції повідомляють наші колеги з 34-го каналу. В Інгулецькому районі цієї ночі скоєно пограбування продуктового магазину. Про подробиці наші кореспонденти дізнавалися в міському управлінні внутрішніх справ. Учора близько 11:30 ночі троє молодиків у масках увірвались до продуктового магазину. Досить швидко вони спустошили касу, викрили картки поповнення рахунку, пляшку коньяку та сигарети. Перешкодити зловмисникам намагалася продавець магазину, та зупинити їх не вдалося. Грабіжники застосували силу. На відеозаписах з камери спостереження добре видно, що грабіжники були озброєними. Зробивши заплановане, вони досить спокійно залишили приміщення. Одного з них вдалося впізнати. Він виявився постійним клієнтом магазину. Про інших грабіжників наразі нічого не відомо. Триває слідство. За даним фактом, інформація внесена до єдиного реєстру досудового розслідування. За попередньою кваліфікацією статті 187 частиною 2 Кримінального кодексу України, це розбій, санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Прийняті заходи щодо встановлення та затримання зловмисника слідство проводить Інгулецький районний відділ міліції. Події, що наразі відбуваються в Україні і в місті, спричиняють неабиякий стрес у тих, хто за ними слідкує, не говорячи вже про тих, хто бере в них участь. Фахівці запевняють, тримати у собі думки та емоції не можна. Якщо вчасно не звернутися за допомогою до спеціаліста, справа може дійти до психічних розладів. У нашому місті, як і по всій країні, створюється мережа кабінетів психологічної допомоги. Відсьогодні такий кабінет відкритий у Криворізькому психоневрологічному диспансері. Також кожної п'ятниці психологічну допомогу можна отримати у міському центрі здоров'я. Там спеціаліст працює з 10 до 12 години. А зараз поради про те, як захиститися від стресу, його наслідків, як поправити психологічний стан та скерувати думки у позитивне русло від лікаря-психотерапевта. Все, что не убивает, делает нас сильнее. Это фраза Ницше. Вот. И важно искать положительные стороны. На самом-то деле хотя бы войны сейчас нет. Это важно помнить. Важно помнить, что у любой ситуации, стрессовой, не стрессовой, ужасной, прекрасной, у нее очень много граней. И если под разным углом ее рассматривать, можно много всего увидеть. Поэтому важна такая способность посмотреть под другим углом. У всех у нас есть эта способность, просто мы ее редко эксплуатируем. Вот для того, чтобы в таких ситуациях выживать, надо эту способность эксплуатировать. Ко всему прочему, чувство юмора – очень классный способ защиты. Ну, тоже один из адекватных. Есть зрелые, незрелые, адекватные, неадекватные психологические защиты. Так вот, юмор – самая зрелая психологическая защита. Ну, с соответствующим выводом.
На наступному тижні в Кривому Розі працюватимуть пересувні флюорографи в рамках декади до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Ця дата припадає на 24 березня, а в місті вже з понеділка вестиметься обстеження на туберкульоз в місцях масового перебування людей. В найближчі дні з 3 по 6 березня пересувні флюорографи працюватимуть на ринку соцміста з 8 до 13 години. Нагадую, ви дивитесь програму «Місто» і далі у нашому випуску дізнаєтесь про таке. Сьогодні день народження області. 82-й річниці Дніпропетровщини присвятили експозицію в міському історико-краєзнавчому музеї. Квіти – нагадування про рай. Виставку художніх робіт у Центрі творчих інвалідів присвятили пам'яті Миколи Каледіна. В Кривому Розі продовжує роботу муніципальний проєкт «Марка якості Криворіжжя». Реалізація ініціативи спрямована на підвищення якості та безпеки продуктів харчування, а також на підтримку місцевих товаровиробників. Про те, як виготовляється продукція одного з учасників проєкту – підприємства «Криворіж Хліб», дізнавався Олег Ендріксон. Понад півсотні найменувань товарів – це результат щоденної роботи підприємства «Криворіж Хліб». Продукція вже давно здобула визнання споживачів і не тільки. Її смак та якість неодноразово відзначені на різноманітних конкурсах та виставках. З моменту заснування проєкту «Марка якості Криворіжжя» продукція «Криворіж Хліба» – регулярний учасник. Ми вперше активно прийняли участь і серед перших видвинули свій масовий бренд, можна сказати, підприємство – це хліб Бажановський, це білий хліб із муки вищого сорту. На сьогодні ще ряд товарів «Криворіж Хліб» отримав право виходити під брендом «Марка якості Криворіжжя». Батон квітневий, хліб гарчичний і ржано-пшеничні сорта – це теж, можна сказати, масовий, це хліб козацький, міський і улучшені сорта хліба – це заварний, так називаємо, з додатком солода, це теж натуральне сирьо все, це хліб добрий і хліб ніколаївський. Секрет популярності продукції простий, запевняють на підприємстві. Ми працюємо на сир'є тільки качественно, без всяких добавок, улучшителів. І ще важливо дуже відмітити, тобто підчеркнути, що, мабуть, вже ми являємося, можна сказати, єдиним підприємством, яке ще і використовує в качестві натурального улучшителя, це жидкі дрожжі. Це натуральні улучшителі. Марка якості Криворіжжя триває. Фахівці Крюба стандарт метрології продовжують пильно стежити за якістю товарів учасників. Тож споживачі можуть бути впевненими, товари, позначені відповідною фірмовою позначкою, смачні та якісні. Сьогодні виповнюється 82 роки з дня заснування Дніпропетровської області. В міському історико-краєзнавчому музеї сьогодні запрацювала експозиція, присвячена цій даті. Співробітники музею для своїх юних відвідувачів здійснили екскурс в історію та розповіли про досягнення мешканців області нашого міста в різних галузях народного господарства. Важкий шлях індустріального будівництва Дніпропетровщини та свого часу стрімкий розвиток і вагомі досягнення у різних галузях народного господарства, в тому числі в культурі, спорті, а далі – нові сторінки життя області в самостійній українській державі, перемоги і недоліки – все це історія нашого рідного краю, яку треба знати і поважати. І головне надбання області – це її люди, які творять цю історію. Ми повинні пам'ятати, що люди, які поклали життя на те, щоб створити те, що ми зараз маємо, отримали свою спадщину, вони не винні в тому, що ми, скажімо, вже нащадки розпоряджаємося не так, може, як вони вважали або думали. І повинні знати свою історію, поважати її, не дивлячись на всі ці моменти, які сьогодні вважаються негативними. І тому зараз такі виставки, я вважаю, що важливі тому, що ми знаємо в країні, яка ситуація. І я вважаю, однією із причин, їх багато ми розуміємо, може бути незнання історії. Ми звикли не шанувати і не цінувати того шляху, що ми пройшли. 27 лютого – це подвійна дата в історії Дніпропетровщини, а головне – Кривого Рогу. 95 років тому о 10-й годині ранку Олександр Ксенофонтович Фесенко, який став головою виконкому, сповістив громаду про те, що Кривий Ріг отримав статус міста. Тоді ж був створений і Криворізький повіт. Співробітники історико-краєзнавчого музею і нині тримають руку на пульсі, адже через певний проміжок часу останні події в країні, області, місті стануть частиною історії, яку також аналізуватимуть наші нащадки. В тому числі ці ліцеїсти Центрального міського району. Мене вразило, коли розповідали про українських діячів,
завдяки яких заснувалося наше місто. Мені понравилось, як нам розповідали о нашій історії нашого ж міста, і мені було дуже цікаво узнати багато нового про появлення Кривого Рога і про то, як бразильсько-український контракт про космодром. І появлення вообще наших ракет. Зараз музей виставлені і історичне минуле, технічне минуле нашого міста, так і сучасність, це і техніка, і, звісно, опис тих історичні дані про тих людей, які жили, творили, відтворювали наше місто і піднімали як наше місто, так і всю Дніпропетровську область до цього найвищого рівня, який зараз. У Центрі творчих інвалідів «Разом» відкрилася виставка «Квіти. Нагадування про рай». Присвячена пам'яті Миколи Каледіна. Свої роботи демонструє художник Петро Буряк. Побачити їх можна до 30 березня. Кожна виставка робіт у Центрі творчих інвалідів – справжнє свято. Ще нещодавно їх відкривав соліст Микола Каледін. Та, на жаль, 40 днів тому його не стало. Його пам'яті присвячено виставку «Квіти. Нагадування про рай». Гості вшанували пам'ять Миколи Каледіна та насолоджувалися його піснями у записі. Рідні та друзі кажуть, він був доброю і позитивною людиною. Николай Каледин – это вообще уникальный человек. Я всегда говорила, если вам плохо, вот нет настроения, поедьте до Коли, и у вас поднимется настроение. Глаза, открытый взгляд, всегда хорошее настроение, всегда улыбка на глазах. И никогда ничего у него не болит, хотя человек на коляске. И очень, и боли были большие. Все, он говорит, ну для этого есть таблетки. Что ж я буду всем показывать, что я больной? На виставці представлено понад 30 робіт художника Петра Буряка. Він не був близьким другом Миколи Каледіна, але дуже його поважав. Тому для нього ця виставка – велика честь. Він дуже положительний, хороший, скромний і дуже добрий чоловік. Поэтому выставка эта посвящена полностью ему. Тем более, что в моем творчестве, как вы видите, преобладают цветы. А что такое цветы? Цветы, как объясняет преподобный Серафим Саровский, это как напоминание человеку о рае. Оглянути виставку можна щодня до 30 березня. Я хочу, чтобы весь город смог найти время, все жители нашего города смогли найти время и прийти и посмотреть на эту красоту. Неймовірна красота. Ви окунюєтесь в мир іскусства. Такими були новини дня. Слідкуємо разом за розвитком подій у місті. З вами була Анна Полкова. До завтра.